Друзі, усім привіт! Місто Львів. На зв'язку завжди наголошую, що при огляді автомобіля завжди перевіряйте автомобіль через CarVertical. Це історія автомобіля. Друзі, дуже багато людей на сьогоднішній день, які перевірили. Є випадки, коли добре, що перевірили, тому що автомобіль був зовсім не такий, не який, як кажуть, їхали люди дивитися, тому дуже важливо це робити перед купівлею. Внизу я залишу посилання, за яке можна перейти і отримати 20% знижки. Так, ну і давайте трішки ми розпочнемо сьогодні наш огляд. У нас на сьогоднішній день це осінь, автомобілі є, приємно, що є активність, хоча, в принципі, активність завжди. Вона більш присутня тоді, коли є осінь і весна. Весною взагалі це просто красота. Давайте ми з цієї сторони перший автомобіль, який нам попадається, беремо в кадр і так підемо цим рядом. Також, друзі, наголошую, що якщо ви для себе обираєте автомобіль, ми надаємо послугу перевірка автомобілів по всіх містах України. Тому якщо вам потрібно буде таку допомогу, звертайтесь, чим зможемо, тим допоможемо. Також допомагаємо з підбором по Луцьку. У нас, до речі, по Луцьку, друзі, ситуація. Знаєте, яка ситуація вийшла? Вийшла така ситуація, що в нас погіршилась статистика, тому що раніше було всі 100% людей брали, а вже тепер є один випадок, коли люди приїхали і все-таки не знайшли свій автомобіль. Чому люди не знаходять автомобіль? Причин є декілька. Не знаю, чи ми сьогодні з цим будемо розбиратися. Якщо буде потреба, напишіть в коментарях, я розкрию, які є моменти, чому люди їдуть на ринок і все-таки не купляють автомобіль. Попри те, що на ринку є близько 1500 автомобілів. Це дуже багато. І відсоткова ставка купівлі є дуже висока. Я б сказав, що це 99%. Але є невеличкий відсоток, коли люди приїжджають і не купляють. Це, я думаю, коротко сказати, це очікування на щось краще, а насправді не все так просто, тому що все-таки це бушні автомобілі, потрібно розуміти, що купляючи бушний автомобіль, він не буде новий, однозначно. Хоча треба розуміти, що на ринку взагалі, в принципі, є завжди той момент, що автомобілі дуже гарно помиті, тому купляти, просто дивлячись на автомобіль, це взагалі є небезпечно. Тому, власне, є така послуга, це разовий огляд, який дасть вам можливість розуміння про автомобіль, за що ви оплачуєте кошти. Це є важливо. Що робиться з цінами? З цінами все стабільно поки що. Єдине, що відчувається, висока активність. Зараз, до речі, по разових оглядах до мене люди дзвонять, звертаються. І буває таке, що поки ми спілкуємося, так? Автомобіль, потім мені вже відразу відписують, що Романе, поки я ще думав, дивився, то автомобіль вже проданий, будемо шукати наступний. Тому активність взагалі на вторинному ринку, вона зросла. Що, які ж автомобілі продаються на вторинному ринку? Будь-який автомобіль продається, тому що, от, зараз дивіться, лівіше, люди також ходять, дивляться, шукають. Будь-який автомобіль продасться, основне, щоб була ціна і якість, щоб був гарний, справний автомобіль. Щоб власник, який його продає, доглядав за ним. Власне, коли ви замовляєте послугу разовий огляд, та перевірка автомобіля перед купівлею, оце якраз ви будете розуміти, наскільки автомобіль є доглянутий. Тому що всі бушні автомобілі, вони потребують певного обслуговування, вкладення, та, тобто це треба розуміти. Але щоб не купити якогось кота в мішку, оце воно вам дасть можливість при перевірці це виявити. Звичайно, можна їхати будь-куди на СТО, можна брати з собою товариша, можна звертатися до нас без різниці. Основне – це зробити перевірку. Скажу відверто, що є на сьогоднішній день люди, які мене дивляться. І от, наприклад, був один випадок, коли трішки мене це здивувало. От, я думаю, наш підписник, глядач, можливо, зараз подивиться це відео і подумає, навіщо я це розказую, але це розказую просто як інформацію. Знаєте, як кажуть, не здаючи нікого. Звернувся до мене, з чого почалась історія. Наш підписник каже: Романе, хочу автомобіль. Автомобіль для себе шукаю. Чи можна я їм скину, щоб ви подивилися його по ВІН-коду? Тобто через CarVertical, каже, я не хочу там карточки прив'язувати, мені треба такий от момент. Кажу, звичайно, без питань. Це мені скидають кошти, я відкриваю CarVertical. І по CarVertical, по історії, в принципі, зауважень немає. Все нормально. Прийнято. І що ви думаєте, друзі? Все закінчується тим, що за два дні до мене дзвонить замовник, якому я дивився по CarVertical, і розпитує мене,
Каже, Роман, там мені кажуть, що мені дають якісь там документи. Які то документи мені мають дати, тому що купляю автомобіль. Кажу, фізична перевірка. Каже, Роман, я в принципі подивився на автомобіль. Та там все нормально має бути, тим більше CarVertical показав, що все добре. Друзі, CarVertical — це, знаєте, я кажу, це та як книжечка, просто книжечка, яка, ну, є щось зафіксовано. Іноді буває, що в книжечці є багато цікавого, а іноді буває, що ти по книжечці дивишся, автомобілем якоби все добре, але на момент огляду фактичний стан автомобіля не відповідає, тобто було якесь ДТП. Чому так буває? Справа в тому, що книжечка — це коли автомобіль приїжджає на офіційне СТО, це коли автомобіль офіційно було заявлено про якесь ДТП. А якщо ДТП не було заявлено, наприклад, автомобілі два зійшлися, а власник каже, я не хочу з страховими мати справу. Чому не хочу, здавалося? А тому що я трішки випив, ти вибачай, я тобі от все компенсую, давай ми розберемося на місці, зараз гроші привезуть. Звичайно, що на таку річ водій, який не винен та в ситуації, він однозначно на таке погодиться. Якщо він на таке погодиться, то такий запис в страхових не буде світитися. І ви, дивлячись, наприклад, автомобіль по CarVertical, у вас буде відчуття яке? Що з автомобілем все добре. А там просто була ситуація, коли автомобіль не було заявлено про страховий випадок. От вам ситуація, чому потрібно перевіряти автомобіль фізично. Я навіть більше вам скажу, як на мене, фізично це є більша пріоритетність, тому що ви все-таки бачите його фактичний стан на момент купівлі. Оце воно якраз і дає правильність, ну, правильну всю ситуацію в пошуку автомобіля. От і все. Тому робимо висновки. Автомобіль, якщо шукаєте для себе, друзі, обирайте правильну також модель. Виявляється, серед нас багато є людей, які купляють автомобіль, а потім кажуть, мені продаю, тому що не підійшов, він мені за низький, а я трішки їжджу в село, і там в мене поїздок часто буває, і мені трішки він за низький. Тобто це була неправильна покупка. А неправильна покупка – це є додаткові ваші витрати по часу і, звичайно, це є додатковий клопіт, який вам не потрібний, якщо ви цим не займаєтесь. Ну що, давайте, як класично, друга половина відео, трішки прокоментуємо ціни, вік автомобілів. Розпочинаємо, давайте, з цього Seat. Seat 2013 року, вартість автомобіля $9000. А саме Seat Leon 2.0, 265 тисяч заявлений пробіг. CarVertical, звичайно, всім допомогу, а ми йдемо далі. По інформації. Mazda 6 2016 року, ціна договірна. Пише, що один власник з салону. Заявлений пробіг дуже цікавий, 66 тисяч. Ви знаєте, мені хочеться подивитися, який вигляд має автомобіль на 66 тисяч. Якщо автомобіль відчинений, ми заглянемо. Хтось з продавців є? Тут є хтось? Не. Ходить. А ні, все-таки закрив. Ну нічого, іншим разом. Не сьогодні. Ну я думаю, якщо перший власник, то звичайно потрібно, підказую покупцям, обов'язково уточняти по моментах шин. Тому що я бачу зараз літні шини, на вулиці осінь, тому стоїть питання важливе, що із шинами. Якщо є ще зимові, це прекрасно. 14 рік, 14300, 2.5 бензин, автомат, 141 тисяча, заявлений пробіг. Автомобіль на червоних номерах, тобто пригнаний на фірму. При купівлі потрібно мати пакет документів, сертифікат і договір купівлі. Сертифікат, договір купівлі, він робиться тут в Україні. Від фірми вам це переписують. Як це робити правильно, друзі, якщо буде потреба, я цю тему розкрию, тема досить широка. 16 рік, Nissan Rogue перед нами, вартість автомобіля 13999, бензин, автомат. 2.5. Всі ми знаємо, що тут варіатор, тому інформація є. Ми йдемо далі. 16 рік, 17300. Друзі, гляньте, яка красива Audi. Все-таки якось в мене до Audi, чесно кажучи, є якась така повага, тому що автомобілі досить цікаві. Звичайно, потребують певних вкладень. Автомобіль, як кажуть, хоче трішечки, щоб в нього вкладали, але це цікава моделька. 2.0, бензин, автомат перед нами. Заявленим пробігом 188. Шини, дивіться, як власник показує, демонструє. Шини в гарному стані.
я б сказав, навіть досить гарному, що є на чому їздити. Дивіться, в мене така думка, друзі, давайте ми трішки нирнемо ще на сусідній ряд, тут вже майже на завершенні, і ще щось подивимося. Дивиться на нас Hyundai Kona, давайте ми йдемо до неї. Що в нас по інформації? Hyundai Kona, 19-й рік, вартість автомобіля 16500 без 1 долара. Шини літні в нормальному стані, це добре. Заявлений пробіг 85 тисяч кілометрів, електроавтомат. На червоних номерах автомобіль буде мати першу реєстрацію. Поруч Audi, а третя, трішки захрип, друзі, вибачаюсь, 16-й рік, 15999, 1.8, бензин, автомат. Автомобіль пригнаний із США. Так, друзі, щось в нас по ціні дуже цікаве. 2006 року, 3700. Такума. Chevrolet Takuma. До речі, мало таких автомобілів бачу. Продавались такі автомобілі. Колись, як кажуть, вони були більш популярні. Йдемо далі. Кросовер. Паркетник в кадрі. Там по ціні буде важко щось побачити, тому йдемо далі. 10-й рік. Peugeot 3008 в кадрі. Цей автомобіль продається по ціні 9300. 1.6 бензин, автоматична коробка передач. Саме в цьому варіанті тут робот. На нашій реєстрації це ідеально. Це можна навіть банально через Дію переписати автомобіль, але в принципі краще все-таки через експерта-криміналіста. В салоні покажу. Все на своїх місцях. Тому, друзі, якщо вам потрібно, можна за телефоном телефонувати, домовлятися і оглядати для себе цей автомобіль. Телефончик в кадрі. Так, а ми йдемо далі. Поруч у нас BMW. Якщо немає позаду розпізнавальних знаків, друзі, є підозра, що кришечка могла фарбуватися, або власник просто захотів це питання вирішити. По шинах ми бачимо, що тут все гарно. Шини зимові, в принципі, в доброму стані. Continental. 19-й рік. Автомобіль бачу відразу з люком, світленький салон, перфорація, 19-й рік, 36500, 2.0, 71 тисяча, заявлений пробіг. Автомобіль вже стоїть на реєстрації, виконання кузова седан. Поруч ще один седан, дуже глухо затонований, без розпізнавальних знаків. Хто впізнає, напишіть, покажу, щоб було краще видно. Мерседес А-класу 2004 року. Друзі, такий автомобіль продається по ціні 3400 доларів. 1.4 бензин, 203 тисячі заявлений пробіг. Не бачимо. Зараз ми заглянемо, що по коробці. Добрий день вам. Що то у вас по коробці? Механіка, так? Добрий день вам. Все, механічна коробка. Продавець є, телефончик є. Кого цікавить, телефонуйте. А ми йдемо далі. Вам гарних продаж. Так, друзі, йдемо до наступного автомобіля. Поруч Passat B6 2008 року. Вартість автомобіля 7900, 2.0 дизель. До речі, правильний двигун. Автоматична коробка передач. 430 тисяч заявлений пробіг. 10850, друзі. На мене з горлом сьогодні цікавився. Важко спілкуватися, тому вибачайте за такий момент. 16-й рік, Passat B8, 406 тисяч заявлений пробіг, 1.6, дизель, механіка. Приємно, що є вже правильні пробіги, бо я думаю, що це якраз і правильний пробіг. Ваш, добрий день. 15-й рік, Шкода Октавія А7, автомобіль 2015, так, 10900, 1.6, дизель, автомат, 365 тисяч заявлений пробіг. Друзі, ну що робиться з пробігами? Що нарешті пробіги стали вже на свої місця, десь так виглядає. Пригадуєте, був момент, коли приїжджаєш на ринок, дивишся, всюди 198, 199.
200 ні в кого не було. То тепер я бачу, пробігами ситуація змінилася. Американський автомобіль перед нами, Mercedes, вартість автомобіля 18300, 2016 рік, 2.0, бензин, автомат, 35 тисяч, заявлений пробіг. Друзі, от вам пробіг. Пошкодження додатково дивіться, але поки що виглядає все непогано. Друзі, я думаю, ми, в принципі, йдемо до логічного завершення. Автомобілів насправді на ринку завжди багато. Усі автомобілі, на жаль, в кадр взяти не вдається, але що можемо, це показуємо для вас інформацію. Усім успіхів. Бережемося. З вами був Роман Світишак. Не міг подумати, ми вже так, друзі, з вами попрощалися, але йдемо ще до шеф-кухара, заглянемо, які там смаколики сьогодні можна поїсти. До речі, якщо хтось просто собі десь проїздом, також можна приїхати і смачно поїсти. Шеф-кухар на місці, золоті шашлички на місці. Доброго здоров'ячка вам, пан Володимир, ми до вас в гості. Я бачу, вже є золотий шашлик, є трошки свіжачок. Чим ще сьогодні людей частуєте? Бачили чи не бачили? Ні, давайте щось покажіть. Це у нас інше відео. Так, ми вже з паном Володимиром бачилися, лише раз завітали. Як це називається? Ребра? Ребра, так. Ребра молодого вепра, не міняємо. Я не вмію так казати, як пан Роман каже. Так, показуйте, що у вас смачного ще Бограчу. Товариш казав, що приїде сьогодні на Бограч. Добре. Так що, каже, дуже сподобалось йому. Так що, що з пловом? Також ще є плов? Володимир, то ви сьогодні серйозно всіх частуєте, правда? Звичайно, є кава, чай, капучино, гарячий шоколад. Хлопці, привітайтеся, ви в кадрі. Пан директор, доброго здоров'я. Директор, давайте, я як завжди вас запитаю класику, але людям треба повторювати, тому що є нові глядачі, які хочуть знати інформацію. Я думаю про ринок, коли працює, площадка, як працює. Передаю мікрофон. Отже, суботу та неділю у нас з 7 ранку до 3 дня відбувається авторинок. Якщо ви хочете продавати свій автомобіль, це коштує 200 гривень на день. А також є безкоштовна парковка для відвідувачів. Також у нас є майданчик. Працюємо з понеділка по п'ятницю, з 10 ранку до 7 вечора. Наявності маємо понад 200 автомобілів. Всі ціни на автомобілі від власників. Якщо ви хочете залишити свій автомобіль нам, це коштує 500 гривень в тиждень, включно з двома днями базару, плюс тиждень сіянки, плюс реклама і, відповідно, продаємо. Пан директор, нічого не забули? Вроді би ні. Все, дякую, тоді гарного дня. Прошу. Йдемо до наших цокотушечок, дівчатка. Дівчатка, зачинятка, ви на місці? На місці, всі. Пані Іра, щось скажіть, всіх погодували? Ще не всіх, ще люди прийшли. Ще люди йдуть, правда? Йдуть до останнього. Ця інформація прийнята. Друзі, якщо ви десь би проїжджали, дивіться, ви можете тут знайти нашу бджілочку, пані Ірину. Також Вікуся у нас спеціаліст. По чому, Вікуся? По каві. Так, кава, чай, капучино, гарячий шоколад, та? Моргаємо до кінця, та. І показує смаколики.